померла королева Британії Єлизавета ІІ. Це трапилось 8 вересня. Трагічну новину повідомили на офіційній сторінці Букінгемського палацу. Королева померла на 97-му році життя. Зазначимо, раніше на сайті Букінгемського палацу повідомили, що після подальшого обстеження вранці лікарі королеви були стурбовані станом здоров'я її величності і рекомендували їй залишатись під медичним наглядом. Поруч із нею зібралась уся рідня, яка перебувала з королевою до її останнього подиху.